Для мене все почалося 22 лютого 2022 року. Тоді ми у ДТЕК вже бачили тінь вторгнення. Обстріли ТЕЦ у місті Щастя. Обстріл по ТЕЦу, горить трансформатор. Два дні, і ворог почав повномасштабну війну. Ми чинили опір, щоб окупанти не вкрали нашу енергію. Тоді ж українські енергомережі повністю синхронізувалися з європейськими. У травні ми згуртувалися, щоб повернути світло на деокуповані Київській області. Далі осінь 2022 рік. Обстріли мали занурити Україну у пітьму. Та цей підступний план провалився. Ми стали сильнішими. Взимку ми лагодили, ремонтували, відновлювали. Після звільнення знову діє сонячна електростанція у Трифонівці. Попри ризики, ми працювали. Запустили Тилігульську ВЕС. Ще один крок до зеленої енергетики. Восени почали підготовку до будівництва Полтавської ВЕС. Готові будувати другу чергу Тилігульської вітрової електростанції разом з європейськими партнерами. Це знак нашого руху вперед. Війна триває. Ворог продовжує намагатися зламати нас. Але попри це... Ми, лаючись, ліземо на стовбур, щоб відновити лінії. Ми пропонуємо екологічні рішення для енергетики України в Давосі. Ми ремонтуємо трансформатор, коли на вулиці мінус 10. Ми знаємо, що можемо зарядити Європу, і ми готові до цього. Ukraine is becoming testing ground for a new energy future.